8 мільйонів гривень штрафу має сплатити благодійний фонд, що підтримує людей із ВІЛ і туберкульозом. Таке рішення 27 вересня прийняло Головне управління Держпраці у Дніпропетровській області. Представники організації вважають, штраф накладено неправомірно, його треба оскаржувати у суді. Рішення управління має набрати чинності 27 жовтня. Голова правління благодійного фонду «Мережа» Олександр Колісник підкреслює, підопічні організації вже на початку листопада не зможуть отримати допомогу, а в майбутньому існує ризик закриття багатьох грантових проєктів. Фонд «Мережа» опікується дітьми ВІЛ-позитивних батьків, людьми із ВІЛ, ув'язненими, хворими на туберкульоз, паліативними пацієнтами, жінками і дітьми, що постраждали від домашнього насильства. Організація неприбуткова, проєкти по області реалізовують за кошти грантодавців. Журналісти 9 каналу надіслали інформаційний запит до обласного управління Держпраці. Чекаємо на відповідь чиновників. Один із основних наших проєктів – це проєкт, направлений на допомогу людям, знаходящимся на амбулаторній стадії лікування туберкульозу. Доволі таки символічно те, що 26 сентября на Генеральной ассамблее ООН страна Украина в том числе приняли декларацию по борьбе с туберкулезом. 26-го принимается декларация, а 27-го числа нам управление Держпраці выписывает штраф на 8,5 миллионов. Вопрос стал о том, что вот эти 1000 пациентов, которые лечат туберкулез, они могут остаться просто один на один с этой болезнью. То, что сейчас происходит, и организация может просто прекратить свое существование, эти люди останутся без помощи.